Єжик Гедройц і його справа – доробок бібліотеки культури. Під такою назвою Генеральне консульство Республіки Польща у Львові презентувало виставку при Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Фінансова підтримка такої пізнавальної акції від Міністерства культури та національної пам'яті Республіки Польща. Виставка вже відбулася у Львові. Далі її розгорнуть в Луцьку і Києві. Велична постать демократичного світогляду, сміливий борець проти комуністичного тоталітаризму, володар впливового політичного слова, яке актуальне і сьогодні, видатний польський публіцист, громадський діяч, літератор Єжи Гедройц своїми висновками і геополітичним баченням надзвичайно влучно актуалізує принципи мирного співіснування держав. Тепер ці повчання надзвичайно важливі в ситуації російської агресії і посягання на територію України. Був то політик, який не боявся підходити до міжнародних питань по-новому, і на цих висновках часто будувалися засади польської зовнішньої політики. Він завжди твердив, що не буде вільної Польщі, якщо не буде вільної України і вільної Білорусі. Єжи Гедройц був засновником і головним редактором часопису «Культура» в Парижі, засновником літературного інституту в Римі. Якраз цю сторінку діяльності висвітлює фотовиставка. Я рада, що ми можемо презентувати цю виставку в Україні і перш за все для молоді. Адже висновки Єжи Гедройця є такими актуальними сьогодні для міжнародної політики в Європі і Україні передусім. Серед друзів пана Гедройця було багато видатних українців. Зокрема, публіцист професор Богдан Осадчук, ваш земляк, співпрацював довгими роками з часописом «Культура». Статті мали великий вплив на формування української демократичної еліти. Для прогресивної молоді в Україні таке пізнання сьогодні надзвичайно важливе. Єжи Гедройц був яскравим прихильником польсько-української співпраці. Це особистість, яка зробила надзвичайно багато для того, щоб Україна була незалежною, щоб Україну відразу сприйняли як незалежну країну. І мало того, що це великий інтелектуал, це дуже відважна людина. Тому що в кінці 40-х років, коли українсько-польські взаємини були в особливо важких умовах розвивалися, він мав мужність сказати, що якщо Польща хоче добре жити з українцями, з білорусами і з литовцями, вони повинні пам'ятати, що Львів є український, Гродно є білоруським, а Вільнюс є литовським. І те, що він зробив для формування польської політичної еліти, я вважаю, що це і зразок і для нашої української політичної еліти. Ось деякі цитати створів Єжи Гедройця. Впливати на формування поглядів російської опозиції є страшенно важливим. Можна розраховувати лише на молодь, і лише з нею слід рахуватися. Вони розуміють необхідність міжнародної кампанії, тобто пошуків контактів з чехами, росіянами, українцями. Важливо триматися реальності, а також рахуватися зі світовою опінією. Єжи Гедройць.